Кілька годин тому відмінили депутатську недоторканність. Що ви думаєте з цього приводу? Чи це добре для країни? Добре. Чому? Тому що вони будуть такі, як всі, як ми. Я думаю, так. Да. Чому? Може закінчитися хоч весь цей безпреділ, що вони от там собі дозволяли і вважали себе неприкосновенними. А зараз буде все гаразд, думаю. Саме слово, воно вже формулює, нібито є люди, які можуть бути непідвладні нашим законам. А якщо це самі люди, котрі ці закони пишуть, це якось навіть нелогично. Я думаю, що зробили правильно, давно чекали. А от добре чи не добре, покаже вже обстановка. Звісно, добре, замечательно. Чому? Ну, тому що люди хотіли цього. Потому что они такие же, как и мы. Я думаю, что все добро. Это очень правильно. Я считаю, давно надо было это сделать. Я думаю, что это очень хорошо для страны, потому что они будут немного лучше работать и, возможно, приличнее себя вести. Взагалі-то я вважаю, що це насправді добра новина, тому що я вважаю, що можливо зменшится кількість корупціонерів, які зараз знаходяться, і це добре вплине на нашу країну. Це чудово, скільки ждали, то я думаю, що це чудово. Тому що будуть побоюватися покарання якогось, якщо таке має бути. Це не те, що добре, це так воно повинно бути. Всі люди рівні народжуються, тому всі мають рівні права і рівні можливості. Може, якось зміниться у людей, що все-таки будуть йти працювати, будуть такі слугами, а не небожителями. Може так. Якщо люди поміняються в країні, вишка, тоді, може бути, щось поміняється. А якщо все залишиться по-прежньому, ніякий президент там не допоможе. То все від менталітету залежить.